Я кожен ранок починатиму з вірша. Нехай буде невпевнено та щиро. Мене непокоїть ця невимовна тиша, але й не хочеться робити піну, розводити мило. Я порозрізала усі мости на шматки, як папірці найгострішою бритвою. Спалила і попіл розвіяла вітром, а ти лишився моєю мантрою і молитвою. Нехай виллються слова, як сльози, як від удару металу іскри летять в наковальні, впадуть на землю і зацвітуть у березні мімози, які ти потім принесеш до моєї спальні. Я кожен ранок починатиму з вірша, і в колі цьому творчому, напевно, я залишу печалі співковша та й неопізнаних думок, нав'язаних даремно. Чи знаю себе, чи не знаю себе, щодня намагаюсь пізнати, я замкнені двері стучу дотепер, намагаючись викликати свою новелу, вийти погуляти. Наступить літо, відцвітуть мімози, я буду радісною, світлою, а ти прийдеш і витреш мої сльози, напевно, бритвою, а може, молитвою. Я кожен вечір завершатиму віршем, а ти саджаю нашому саду гортензії. Нехай буде красиво, мені від тебе вже не буде гірше. А тільки краще, просто підлий сонця в суспензії.